Екологічну акцію «Зелений майдан» організувала ініціативна група із назвою «Оборона зелених насаджень міста Хмельницького». До неї увійшли члени кількох громадських об'єднань. Мета зібрання – привернути увагу міської влади до екологічних проблем міста, а ще вказати чиновникам на ігнорування ними діючого законодавства, покликаного захищати навколишнє природне середовище. Це наш перший такий крок, коли ми акцію назвали «Зеленим майданом», оскільки попередній наш досвід інтелігентної, спокійної переписки між чиновниками не дав результату, і ми на сьогоднішній день бачимо забудову зелених зон нашого міста, а це нас глибоко турбує, і ми хочемо цю ситуацію виправити. В який спосіб? Ми звертаємося до чиновників, ми звертаємося до депутатів міської ради, аби вони незаконних антиекологічних рішень не приймали. Серед тих, хто підтримав «Зелений майдан» – студенти-екологи Хмельницького національного університету. Кажуть, підтримують основні вимоги до влади обласного центру. А це провести інвентаризацію зелених насаджень міста, навести лад в парках і скверах, не зменшувати рекреаційні зони, віддаючи під забудову. Навчаємось на екологів і прийшли боротися за наше навколишнє середовище. Ми не хочемо жити на асфальті, зберегти зелені зони. Хочемо внести свою частку в захист і збереження зелених насаджень міста Хмельницького, тому що це досить гостра проблема, і з цим потрібно боротися, адже хто, як не ми, допоможемо у цьому. Ми прийшли, тому що дізналися, що збирається засідання міської ради, на якому будуть висуватися рішення про забудову зелених на території теперішніх зелених насаджень, зокрема на вулиці Прибузькій. І ми, зокрема, що знаємо норми, які є на зелені насадження, і що не повинно все-таки вести забудову на цих територіях. Саме ми хочемо запобігти цьому. Звернення зі своїми вимогами протестувальники передали секретарю Хмельницької міської ради Костянтину Чернилевському. Головну увагу при цьому акцентували на можливій незаконній, на їхній погляд, забудові заплави річки Південний Буг. Нас особливо турбує це заплава річки Південний Буг. Це від Староконстантинівського шосе безпосередньо до маршала Рибалка по Прибузькій. Заплава річки Південний Буг – це єдине природне утворення, яке є в нашому місті. І зберегти його як екологічна складова нашого міста – це є особливе наше завдання, і ми боремося саме за нього в тому числі. У зверненні захисники навколишнього природного середовища стверджують, кілька депутатів міської ради за підтримки головного архітектора міста протягом останніх 2 років намагаються змінити генеральний план обласного центру, а саме змінити призначення понад 30 земельних ділянок, у тому числі і зон зелених насаджень загального користування. Тому для головного архітектора учасники «Зеленого майдану» притягли порожній сміттєвий бак, символічно висловлюючи своє ставлення до такої екологічної політики. Секретар Хмельницької міської ради Костянтин Чернилевський відповів на запитання мітингарів. Він упевнений, що збереження зелених насаджень у місті насамперед залежить від самої громади. Треба починати все з себе. Ми кожен рік висаджуємо біля 2000 дерев. На жаль, я просто так аналізував, ну десь приблизно, якщо 200 приживається, це нормально. І в цьому році я наводив приклад, чомусь громада не вийшла, а треба було вийти. Ми засадили вдоль річки від Свободи до епіцентра там, біля 300 дерев. За неділю їх повиривали і покидали в річку. Смієте, ну це така чи культура, знаєте, чи може люди зараз такі нервові. Але треба все йти з маленького, вчити людей культурі. Це правильно, що піднімають. Нам треба збільшувати зелені зони. Конфлікт не вичерпаний, проте сторони домовилися зустрітися наступного дня і обговорити екологічні проблеми міста детально, а саме на спільному засіданні громадських рад при облдержадміністрації та Хмельницького міськвиконкому. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.